на початок цієї війни. Вони мали запаси ракет різних класів від Х-101 до точки У у межах 7 тисяч, ну, можливо, 7,5, не більше. Більшу частину цього всього вони вже застосували за фактом. Скажімо, Х-22, найважчу і найдушкульнішу ракету з бойовою частиною 960 кілограмів, вони будувати вже не зможуть ніколи. Разом з тим, щонайменше 100 таких ракет у них є, і на превеличезний жаль, вони поставили на конвейер Х-101, 3М14 калібр, це далекобійні ракети від 2,5 тисяч до 5 тисяч, і ракети ближньосереднього радіусу, маю на увазі Х-31, Х-35, Х-58, Х-59 та інші з радіусом завдання ударів від 110 до 290 кілометрів. На жаль, ці ракети, хай невеликій кількості, у межах 40-60 на місяць, вони зможуть виробляти і будуть виробляти за вкрай простим принципом. Виготовили, застосували.